Щойно закінчилось чергове апеляційне засідання судове, де нарешті, по суті, ми почали розбирати всі нюанси справи. Але питання, чий газ споживають громадяни та чий газ споживають органи місцевого самоврядування, так само залишилося поза кадром. Сьогодні ми в цьому засіданні зробили більше, ніж за всі попередні роки, з'ясування обставин цієї справи. Будемо слідкувати за перебігом подій, і я думаю, що це найцікавіше буде попереду.